Вітаю на моєму каналі. Пропоную рецепт торту червоний оксамит. Це мій варіант приготування з доступних продуктів. Торт дуже гарний та смачний, а приготування більш легке та доступніше, ніж оригінальний рецепт. Інгредієнти на екрані та в описі під відео. Коржі буду робити на деко одним коржем, а потім розріжу його на 4 частини. Для бісквіту до яєць додаю сіль, цукор та ванільний цукор. Збиваю міксером до пишності. Далі додаю олію та розтоплене вершкове масло. Перемішую. До кефіру додаю ось такий харчовий барвник. Розрізала бутилочку, бо важко дістати. 10 грам – це повна чайна ложка. Добре перемішую, щоб не залишалося згустків. Колір має бути дуже насиченим. Додаю до взбитих яєць та перемішую вінчиком до однорідності. Виходить дуже гарний колір. Для закріплення кольору та реакції з кефіром додаю оцет. Окремо до борошна додаю какао, розпушувач та соду. Перемішую. Всипаю частинами, щоб краще вимішати. Виливаю на деко, застелене пергаментом, та розрівнюю. Відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 15 хвилин. Виходить пишний та насичений кольором бісквіт. Обов'язково готовність перевіряю шпажкою, вона суха. Для охолодження бісквіту перекладаю його на решітку. А поки роблю крем. До домашньої жирної сметани додаю молоко та цукрову пудру. І збиваю міксером. Рекомендую робити це в глибокій мисці, а то поки рідке, то розбризкується в різні боки. Через пару хвилин починає загусати. Тут головне не перевзбити. Структура має бути легка та пухка, як повітряний крем. Додаю чайну ложку лимонного соку, щоб крем був як вершковий сир з присутньою йому кислинкою. Перемішую та відправляю поки в холодильник. Повертаю бісквіт на деко, в мене воно розміром 37 на 30 см. Виміряю та вирізаю корж, який ділю на 4 рівні частини. Кожна вийшла 17 на 15 см. Такого розміру і буде торт. Перекладаю на решітку та знімаю пергамент. Залишки з країв переб'ю в крихту на обсипку. Бісквіт такий вологий, пористий, а колір насичений і гарний з усіх сторін. Дуже гарна структура бісквіту. Крихту роблю в кутері, можна також перетерти на крупній терці. Збираю торт. Крем умовно ділю на 4 частини. Для свого смаку, бо дуже люблю вишню, додаю консервовану в сиропі вишню без кісточок. Зовсім трохи, можете не додавати. Накриваю наступним коржем та наношу крем. Так роблю з усіма коржами та кремом вирівнюю з боків. Крихтою прикрашаю зверху. А за допомогою лопатки обсипаю з боків. Святковий гарний торт готовий. Для стабілізації та пропитування залишаю на ніч в холодильнику. На наступний день можна куштувати. В розрізі дуже гарний, а ще дуже смачний. Він прямо тане в роті через його поросту структуру. Як на мене, він не потребує пропитки. Гарний святковий торт на будь-яке свято. Підписуйтесь на мій канал та всім смачного!